Тихие еще. Не то, что нам первый раз пригнали. Ми ще раз тому переконалися. Наша техніка відбуває вкладі, ніхто нікого не стріляв, ніхто нікого не вбивав. Я просто гарно мене болить пояснювати. У нас там діти є. Ми туди не їдемо. Давайте не будемо починати цю історію спочатку. Все отлично. Раз ви їдете домой, їжджайте. Я ж казав, як їдете.